Вчора у світі відзначали День художника, 10 жовтня. Проте ми сьогодні не втрачаємо своєї можливості і також хочемо поговорити про цей такий святковий, досить цікавий день. І сьогодні в нашій студії завітала художниця Надія Харт, яку ми сьогодні хочемо з нашої ранкової студії і з вами разом привітати і сказати, що знаєте, якщо щось у вашому житті не виходить, ви так просто бачите, правильно? Ви так намалювали своїми фарбами, як захотіли. Ви художниця і ви так це бачите, правильно? Так. Надя, привіт. Класно, що ти починаєш ранок у нашій компанії. Знаєш, в Україні так прийнято, що не день, то святкувати. І ми зараз з тобою поговоримо про художнє мистецтво. От як ти прийшла от в художнє мистецтво? Коли почала? Так, до речі, дякую, що ви запросили мене. Дуже приємно бути у вашому ефірі. Стосовно того, як я прийшла в мистецтво, з дитинства я, власне, малюю, тому я завжди мріяла бути мисткинею, привучитися до цього ремесла, але так склалося, що своїй сім'ї я перша художниця. Так. Тому в мене був такий доволі довгий шлях, який з якого я збивалась, але врешті-решт я усвідомила, що я хочу це, я люблю це. І півтора роки тому, власне, я почала займатися професійно, а не в стіл, як було до цього. Надь, а чому збивалася? Що було не так? Мені чомусь здавалось, що професія художника, вона, в принципі, не така, скажімо так, прибуткова, перспективна, але це було помилкове рішення, тому я рада, що змінила своє ставлення до цього. От, і займаюся тепер. Я хочу тебе попросити, дай мені, будь ласка, ось ту другу картину. Ага, жіночі ноги йому в руки, дайте. Друге полотно. Ну, давайте будемо відвертими. Я чоловік, і ось, дивіться, шановні, картина прекрасна, прекрасна, чудова, але це ж життєво. Це ж стандартна життєва ситуація. Так. Чому так? Тому що зараз така епоха, що ми, наше покоління, воно більше про чесність, воно про... Про те, що не світ не ідеальний, він матеріальний, тому нормально, коли щось іде не так. От, і, власне, це мені ще подобається момент правди, що краса потребує жертви. І там у той пластик на п'ятці, це просто, знаєте, такий бальзам на душу, що про це заговорили. Так, дійсно так. А дивіться, мені ще цікавий момент, все ж таки, ви сказали, що ви з родини, якби перша художниця у вашій родині. А чим займаються взагалі ваші батьки і чи підтримували вони ваші інтереси? Так, звісно, підтримували, особливо дідусь, він з мамочку мого збирав мої дитячі малюнки і навіть деякі залишились, так, це дуже мило. От, батьки, мама, тато, бабуся також завжди надихали мене, віддавали в художню школу, якби намагались допомогти мені всім, чим вони могли. А по професії вони звичайні робітники, мама менеджер з продажів, тато інженер, якщо я не помиляюся, просто не знаю, як правильно назвати його професію. От, але вони в мене також доволі творчі люди, просто їх творчість, вона більше пов'язана з... З буденними такими життєвими ситуаціями, так? Буденною естетикою. Слухай, я хочу знову ж таки до реальності повернутися. Так, ми вже зрозуміли, що краса потребує жертв. Скажи мені, розкажи, будь ласка, докладніше про свій стиль. Я просто дивлюсь, тут начебто маленькі якісь рисочки такі. Ця техніка, вона на заході називається штучне гравірування. Тобто техніка імітує гравіровку, тобто ксилографію, наприклад, якийсь офорт, але це рукотворне штрихування, тобто є спеціальні матеріали, називаються лайнери, і, власне, ними я виконую штрихування. І я його наношу на гризавий підмальовок, тобто спочатку я акварелью роблю такий чорно-білий тон, так. І вже зверху наношу, власне, лінії. Так, я тут просто бачу, що в тебе контури такі, вони трішки масивніші, а самі риси далі вони так, такі. Так, контур, щоб просто виділити зображення на папері. І ще цікавий момент в цій роботі, тут я експериментувала з самою поверхнею паперу, тому всі ці потертості – це рукотворні. Ух ти. Мені хотілося зобразити, що папір, як матеріал, він також крихкий доволі, а тому це можна обіграти і показати глядачу, задумати ще й над цим аспектом. Клас.
Клас. А мені можна ще цікаво? Все ж таки, так якось по-живому дівчина тримає за ногу. Це була модель, чи це ви настільки відобразили реалістично? Ні, я зазвичай влаштовую сама себе як натура. Ух ти! Тому для своїх робіт позую я або мій чоловік, ну, як правило. От, тому що з голови по... цьому. По пам'яті, так, малювати можливо, але все одно ти нікого не прогадаєш, як світло впаде, як тінь, от як воно все буде виглядати. А то ж я хотіла сказати, що підбори зараз ваші схожі на ці. Думаю, в чомусь тут є секрети підбору. А ви дуже так, я до деталі придивляюся. А ось дивіться, якщо подивитися на цю картину, то тут дуже багато маленьких деталей, які, в принципі, створюють потім цілісну композицію. А що це? В принципі, про що це? Це робота з моєї останньої серії. Я великий фанат вінтажу, антикваріату. Мені подобаються предмети старовини. От, і, власне, останню серію вирішила присвятити вінтажним речам та естетиці. І ось це лев. Якщо не помиляюсь, це вінтажна ручка дверей. І там ще в комплекті... Не пам'ятаю, як називається, а така штука, в яку б'єш, звук створюється. А в цій серії в мене ще є вінтажне дзеркало, люстра і двійка, вінтажна чашка з блюсом. Але ось цікавий момент, я дивлюсь, а таке враження, що це надруковано. Так, ось це про те, що я казала, що імітація офорту, гравірування, а штучна така гравюра, скажімо так. А яким матеріалом це ви створюєте? Так, ручка, не ручка? Так, також вайнерами, так. Ух ти! Надь, мене цікавить інша сторона життя художника. У мене є знайома, і коли ти до неї заходиш у квартиру, ти в неї бачиш, що, от, знаєш, нічого зайвого, все на своїх місцях. Знаєш, якось все композиційно, так, правильно стоїть. От у тебе, як у художниці, так само? Чи все ж таки є творчий безлад? Ні, звичайно, безлад є. Тобто він важливий все одно в житті? Ну, він не те, що важливий, просто... Ну, так трапляється, що ти в процесі творчості там щось залишив, там десь не прибрав, і якось ти не звертаєш на це увагу, і в інший день, коли твоя голова не зайнята творчістю, ти наводиш порядок. Бачиш, да, що в результаті вийшло, і да, це нормально. Так, і є ще один такий момент. Кажуть, що художники, вони навіть у звичному житті, там, коли навіть йдуть взяти собі кави, вони якось бачать світ трішки по-інакшому, ніж звичайні люди, якось там композиційно, да, по-інакше. Я думаю, це правда? Так, я думаю, маєте на увазі, що, ну, знаєте, якщо музикант сприймає світ через звук, так, через музику, так, то художник сприймає світ через плями, через кольори. А я, наприклад, дуже часто звертаю увагу на якісь тональні рішення, тому що я малюю лише в чорно-білому діапазоні, і я постійно звертаю увагу, як тінь падає, як класно сонце обігрує якийсь предмет, отакі оцякі штуки. А мені ще цікаво, взагалі, якщо Максим вже підняв таку тему, що ви сприймаєте світ по-інакшому, то мені цікаво, що для вас означає бути художником, професія художника? Що це для вас? Для мене саме слово художник, воно виходить за межі цієї професії, де ти, власне, малюєш. Для мене художник – це просто людина, яка не боїться себе проявляти в нашому світі, тобто в неї є чітке позиціонування і чітка естетика того, що її оточує, що подобається, власне, їй. І вона це чітко усвідомлює і транслює в світ. Всесвіту. Так, всесвіту. Ну, дивись, давай будемо чесними. Зараз буде запитання таке, трішки провокативне. Є така фраза, що художник повинен бути голодним. І тут дві сторони медалі. Як ти розумієш цю фразу спочатку? Наскільки я знаю, цей стереотип з'явився з часів Ван Гога, в якого був, власне, імідж бідного голодного художника. Ну, це міф. Це міф. Тобто в Україні можна твердо сказати, що художник може заробити. І заробити непогано.
Так. А заробити на чому саме? Чи можемо? Тому що для нас, ну, як для людей не з цієї сфери, це дуже вузькопрофільне поняття. Uh-huh. І ми так само хочемо глядачам дати зрозуміти. Можливо, сидить десь, знаєте, маленький восьмикласник, який... Маленький Ван Гог. Хочу бути художником, але батьки не вірять. І зараз ми можемо це спростувати. Ага, я зрозуміла ваше питання. Ну, по-перше, художник в наші дні – це далеко не те саме, що навіть 50 років тому. Тобто це професія вже також трансформувалась, перескочила на новий рівень. І я б її навіть сказала, назвала статусною, якоюсь дуже перспективною, тому що заробляти можна не лише з продажу картин, можна також малювати на замовлення, це інша ніша, але вона дуже прибуткова, можна продавати свій мерч, можна влаштовувати майстер-класи, вчити інших людей малюванню. У мене дуже багато колег, які мають свої власні студії і викладають доволі успішно, а викладати можна на дуже багато дисциплін, починаючи від портрету і закінчуючи якоюсь особливою технікою. От якось так. Ось такий момент. Ви кажете про викладання. Зараз взагалі більше хто цікавиться саме таким проявом художністю у своєму житті? Це діти чи це люди там за 40+? Тому що я знаю, що зараз багато людей ось від 40 починають змінювати взагалі своє життя і починають займатися творчістю. Точно не можу сказати, але... Наше сьогодення прекрасне тим, що це епоха самоучок і любителів, які можуть привнести в професію щось нове, не лише в мистецтві, а в принципі в будь-якій сфері. Тобто вже не обов'язково мати профільну освіту або, ну не знаю, там вчитись і... Зараз просто можна дуже захотіти і почати робити одним словом. Надь, бувають такі моменти, коли людина намагається там дійти до того п'єдесталу, де він буде вважатися художником, але іноді бувають такі нюанси, коли ну не сприймає аудиторія творчість. Ну ти хоч вбий. Ну не купують, не подобається. Як в цей період не зламатися? Ну, якщо чесно, в кожного товару є свій покупець, як то кажуть, так. І в мистецтві так само. Тут важливо не вірити в свою творчість, по-перше, і, по-друге, не вирішувати за інших, тому що якщо не подобається тобі, це не означає, що не сподобається комусь ще. Або якщо більшості не подобається, да, як ви кажете, це не означає, що не знайдеться якась та єдина людина, яка не повірить в вас і не зробить, не знаю. Слухай, мені дуже подобається твоя відповідь, тоді не можу не запитати ще. У художників прийнято, ну, можливо, це міф, і ти його зараз розвієш. От полотно, яке вони створюють, так, це свого роду народження дитини. Це правда взагалі чи ні? Це можна з цим порівняти? Я думаю, так. Ну, дивіться, тут така тонка матерія. Деякі роботи, дійсно, вони створюють митцем певний емоційний зв'язок. І з ними навіть дуже важко розлучатися. Багато, знаю, художників. У мене була історія, коли мені було важко віддавати роботи, деякі я не продавала. Ну, знаєте таке. Але коли ти усвідомлюєш себе... професії, тобто ти знаєш, що ти заробляєш з цього, ставлення трошки, змінюється, так, все ж таки. Полегшується, і ти вже не так напружуєшся в цьому нюансі. А мені хотілося б трішечки зазирнути у ваше життя, так, в плані тому, що прикмети, якісь такі особливості, повір'я, все одно от у кожної професії є такі свої нюанси. Чи, наприклад, є такі дні, в які там от не можна малювати, наприклад, або якщо, наприклад, там пензлик впав, то краще зараз не малювати так само. Чи якісь такі прикмети повір'я, до яких ви дослухаєтеся як художник? Буду чесно, жодного. Жодного, так? Ой, клас, взагалі. Тобто, ні на що не звертаємо увагу, а просто створюємо творчість. Ну, в мене принаймні так. Тоді цікавий інший мені момент. Є, раніше була така популярна річ, десь у 2005 році, що всі замовляли собі портрети. Різні карикатури, і це було краще за фотографію, найкращий подарунок. На сьогоднішній день тенденція ця зберігається, чи щось змінилося? Ні, так, зараз дуже часто замовляють портрети, і люди це досі полюбляють, і це доволі популярна практика. І, до речі, ще один з варіантів заробітку – це малювання портретів. Дуже класна така ніша. Замість фотографії?
Так, ну там свої нюанси, але переважно так, замість фото. Надь, є один такий момент, от... Завжди ми у цій студії говоримо про відточування навичок, знаєш, про майстерність. От ти до яких художників відносишся? До тих, які кожного дня малюють, аби вже відточити свій стиль до ідеалу? Чи все ж таки ти з натхненням? От можна місяць не малювати, а там пройде місяць і намалювати 5 картин, бо прийшло натхнення. Так, ну моя техніка... Якщо брати, власне, мій випадок, то я про відточування техніки не кожен день, але я в процесі. Завжди переглядаю роботи, наприклад, іноземних митців, які працюють в схожому напрямку, і спостерігаю, що роблять вони цікавого, щоб мені було цікаво спробувати. От навіть ці дві роботи, які ми розглядали, вони навіть технічно відрізняються, і це також був мій момент навчання якогось. А що, ну, ти казала, що ти малюєш на замовлення, а от що б ти ні за які гроші не малювала? Ні, на замовлення не малюю. Це я так, як приклад для заробітку. Я, бач, не так зрозумів. Так, все добре. Але я часто колаборую з якимись брендами, де... Моє творче бачення поєднується з, власне, з ДНК бренду, і ми створюємо щось таке цікаве. Стосовно того... Стосовно вашого питання, дайте ще. Що б ти не малювала ні за які гроші? Так, дякую. Не знаю, щось дуже негативного характеру. Ну, тобто творчість не поєднується з негативом? В моєму випадку, ну як, негатив там в плані якісь сцени насилля, може, бо там ще на кшталт такого, мабуть, ні. Ну, а ось цікаво взагалі, тобто коли ми говоримо про спортсменів, ми розуміємо, що в них, ну, якби у більшості з них мріє олімпійські змагання, наприклад. Для вас, як для художника, все ж таки, що є таким вищим щаболем, до якого ви прагнете? Ось, і можливо, на даному етапі ви б хотіли попрацювати з якимось брендом і чому? Ну, мабуть, в світі митців... Оскар, як в кіно, це Венеціанське бієнале. Це дійсно вершина кар'єри. А в нас, до речі, в Києві Пінчук арт-центр дуже, також потужна площадка для розвитку і старту кар'єри. А я б, власне, туди і цілилась би. А взагалі з найближчим часом, чи хотіли б ви, ну, щось нове там спробувати, наприклад, чи колаборацію з якимось брендом, чи взагалі відточити якусь нову техніку? Що у вас зараз в планах? В планах наразі працювати. Я створюю... художнику важливо створювати не одну роботу самостійно, а мислити більше серіями, тобто створювати певний сторітелінг своїх роботах. Я зараз хочу дуже зробити серію, присвячену Києву, тому що я дуже люблю наше місто. І мене завжди зачаровувала наша архітектура. У нас дуже багата така архітектурна спадщина. І мені хочеться поєднати якісь архітектурні елементи з сценами з життя. От такі от... світські сценки в сучасному виконанні. Надь, ну, давай на завершення, тоді нас дивляться люди, які і до творчості мають відношення, і до бізнесу. І от якщо зараз ось по той бік екрану знайшлась людина, яка хотіла довго малювати, проте щось от їй не дозволяло, яку б найголовнішу пораду ти їй могла дати? Мабуть, в першу чергу вірити в себе і свою творчість. І друге, знаєте, як кажуть, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни відношення до неї. А навчити змінювати своє відношення до світу, до ремесла, до того, чим ти прагнеш займатися, і з вірою починати. Ну, це прекрасно. Мені здається, це взагалі унікальна порада для будь-якої сфери працевлаштування, творчості. І ми сподіваємося, що вам це було корисно. Дякуємо вам, що завітали до нашої ранкової студії сьогодні. Вам дуже дякую за питання, було дуже цікаво. Друзі, зараз важливо, відкриваєте свій інтернет-пошукач, пишете туди YouTube «Правда тут», підписуєтесь, ставите лайки, тому що там занадто багато корисного матеріалу.
І ми вам обіцяємо, що корисного контенту і надалі буде багато, і будемо робити так, щоб ви знаходили усі відповіді на свої запитання.